Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар, витаю в эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». Для вас работаю я, Гульсум Халилова. Я рада представить гостя, который присоединился к нашему эфиру. Это вице-президент аналитичного центру політики, політичний аналітик Олег Лісний. Пане Олеже, витаю вас. Ассаляму алейкум. Витаю вас. Ну что ж, я предлагаю нашу беседу начать с актуальных новостей и непосредственно с продолжающихся агрессивных действий страны-террориста России, которая продолжает терроризировать нашу страну. И в последнее время они интенсифицировали ракетные обстрелы непосредственно столицы и многих других областей Украины. Вот с чем вы связываете такую активизацию? Потому что некоторое время назад, да, эти обстрелы были, но они имели вот определенный промежуток в 1,5-2 месяца. И многие военные аналитики объясняли это тем, что Россия таким образом пополняет запасы снарядов, либо производит эти снаряды, потом запускает их по Украине. И для того, чтобы произвести или там вытащить с их старинных этих советских депо, им нужно определенное время. И они вот с таким промежутком проводят ракетные обстрелы. Но в последнее время мы видим, что они с применением дронов, иранских шахедов, ракет и баллистических ракет вот, проводят эти обстрелы уже на протяжении 3-4 дней перманентно. С чем ви зв'язуєте таку інтенсифікацію? Ну, по-перше, те, що, скоріше за все, Росія отримала безліміт по дронам камікадзе, які в нас називаються шахеди, а у них там по-іншому якось вони його там маскують. І мета дуже в них проста. Це, по-перше, після того, коли нам поставили Петріот, то росіяни полюють на них, хочуть їх знищити, і в своїх мріях вони вже навіть один раз щось там знищили, але потім сказали, що не знищили, щось пошкодили, але все-таки вони продовжують полювати за цим. І якщо більш глобально, вони хочуть виснажити наше ППО максимально для того, щоб завдавати більш нищівні удари трошки пізніше, там залучення, можливо, авіації, можливо, ще якихось інших ракет, цим вони активно займаються. Друге, і що теж не менш важливе, це натиснути на психіку мирного населення. Коли лікар не спить, вночі йде на роботу, то він гірше працює. Якщо він троє ночей не спить, то він ще гірше працює і повинен по логіці нашого ворога разом з усіма зібратися, підійти до президента Зеленського, сказати, давайте до перемовини, тому що я хочу просто виспатись. Ну, це якась логіка схиблена дуже, це не про українців. Ну и плюс, можем ли мы сказать, что они таким образом проверяют на прочность Патріоти? Так, вони це перевіряють, але вони їх шукають для того, щоб їх знищити. Інший ще один момент, який дуже важливий і характеризує відмінність нас і Росії. Вони полюють на центри прийняття рішень. Як вони це там Офіс президента, Верховна Рада, тому що вони вважають, що якщо керівника не буде, то народ розбіжиться. Ну це не про нас, це скоріше про росіян. Це показує практика, коли командний пункт розбивається, потім починається паніка і дезертирство. А у нас просто, як кажуть, горизонтальне общество, тому воно, в принципі, показує свою стійкість. Не промовляє при цьому я керівну роль як головнокомандувача, як верховного головнокомандувача. Тут таке, але просто вони за цим полюють, тому що так треба, це легше показати. Ну, в їх мріях є те, що розбитий центр Києва, да, показати. От ми змогли. Да? Ну, це така якась волюнтаристична фантазія, але вона теж є. Тому так і відбувається. І буде, на превеликий жаль, відбуватися, тому що всі прогнози про те, що ракети в них закінчаться, що вони будуть до осені їх збирати, а восени почнуть використовувати, вони не здійснилися. Ми бачимо, навіть якщо не військовий експерт, я бачу, що є безліміт поки що по дронам, є можливість випуску своїх ракет. 50-70 штук на місяць вони можуть випускати. Це дуже немало. Це показали ночі в Києві, що це дуже немало, коли застосовується комплексний підхід. Тому нам головне, щоб наше ППО продовжувало бути найкращим у світі, а воно зараз найкраще у світі. Це факт. І щоб наші зарубіжні партнери усвідомили, що деякі заборони
наприклад, бити по території Російської Федерації, вони з часом стають все небезпечнішими для цивільних. Тому що Мгм. легше розбити, наприклад, завод, який випускає ракети, адресно, точечно, щоб цивільні не постраждали, так? Ніж кожну ніч ловити ці ракети. Тому що це дуже непросто і це небезпечно навіть в тому сенсі, коли наші ППО збивають, то ракети падають, ну, залишки ракет, дронів падають, і теж вони вбивають, і теж вони руйнують. Тому я думаю, що Росія дограється в такий спосіб, що Захід буде більш радикальним. Тому що якщо ну, я за кожну клаптик землі української переживаю, але Київ він є чим унікальний, тому що тут знаходяться посольства країн Заходу, в тому числі і Сполучених Штатів. І от не дай Боже, якийсь дрон полетить в цей бік, то я думаю, питання про надання нам ракет, які можуть бити далеко, це буде питання часу. Я ні в якому разі не бажаю, щоб це сталося, але такий ризик може бути. Мгм. Ну, вот вы сказали, что Запад может быть более радикальным в вопросе предоставления этих ракет, о которых только что вы упомянули, или же могут быть еще более серьезные какие-то действия? Если да, то какие? Я думаю, що поки що ракет, і ми повинні розділяти Захід розділяється на декілька складових. Це Сполучені Штати, як флагман цього, це умовно Британія, Стара Європа, Нова Європа, країни Балтії, якщо так навіть. І тут у цих позицій дуже ну, вони мають одну генеральну лінію, але мають різний ступінь радикальності. Польща і Балтія вони усвідомлюють небезпеку, тому вони найрадикальніші після України. А потім вже йде Стара Європа, яка вже теж нарешті усвідомила, якщо беремо дуже класний приклад, це Німеччина. Вона Мгм. пройшла цей рік, там плюс-мінус, вона пройшла, знаєте, як в психології, там, від отрицання до вже до того, що мовно так, по-іншому скажу, від того, що надавати каски на кордоні, до того, щоб вже надавати ракети, які можуть бити набагато далі. І про танки я вже не говорив. Мгм. Тому радикальність, мабуть, буде в тому, що нададуть зброю, яка може бити далеко, і дозволять. Або будуть просто мовчки спостерігати за тим, що Україна може застосувати проти військових цілей ці ракети на території Росії. А вот, да, кстати, очень интересный вопрос. До этого ведь наши западные партнеры и непосредственно американцы, они каждый раз декларируют то, что оружие, предоставляемое Украине, не должно быть применено по территории Российской Федерации. И недавно это еще раз повторил советник по национальной безопасности США, советник президента по национальной безопасности США Джейк Салливан, который сказал, что мы не приемлем применение американского оружия по территории России, однако Крым это Украина. Действительно, а если мы говорим о том, что мы будем применять, и мы применяем это оружие по территории нашей страны, где расположены российские военные объекты, логистические цели, пути и так далее, вообще нужно ли нам бить по России? Зачем она нам нужна? Ну, дивіться, просто якщо переведемо в аналогію з боксом, то це виглядає поки що так, що виходить один боксер, який грає по правилам, а іншому вкладають в рукавички залізо, що завгодно, і не дозволяють тому, хто, ну скажімо, захищається, робити атаки куди завгодно, просто тільки захищати. Тримати руки і все, а той може бити як завгодно, порушуючи правила, порушуючи навіть не ті, що правила боксу, а взагалі моральні, бити куди завгодно, ногами, руками, а один із боксерів просто захищається. Зрозуміло, що захищаючийся втратить колись ресурс. І тому, якщо він не буде завдавати нищівних атак, він може втратити життя. Я зараз про що? Тому що дивіться, знову ж повторюю, що, наприклад, шахеди. Їх дуже багато, але по пускових установок, якщо не помиляюсь, чи 7, чи 8. От якщо ці 7-8 знищити, то шахеди не полетять, їх же на руках не понесуть через кордон. Ні, будуть чекати, поки Іран поставить. І це життя людей. Точно так же заводи, які випускають ракети. Точно так же заводи, які випускають снаряди. І так далі, і так далі. Тобто є цілі, які дуже важливі, і вони будуть набагато буде гуманніше, якщо можна казати війна і гуманність, знищити джерело проблеми, а не
потім ловити ці снаряди і так далі. Тому ну це ж класика, тому що вже те, що зараз лунає в інформаційному просторі українському, ну в експертному середовищі менше, але от в соціальних мережах, що всі нагадують, коли перестали бомбити Лондон. Після того, коли почали бомбити Берлін. І тому ця логіка, вона колись та буде реальною. Тому що не можна так це дуже виснажлива війна, і якщо вона буде затягуватись, від цього нікуди не дінешся. Так, зараз ми повинні дотримуватися джентльменської угоди з Заходом про те, що ми б'ємо тільки по військовим цілям на території України. Добре, поки що так, але реалії змінюються, червоні лінії відсовуються все далі. І якщо війна затягнеться, то це питання просто часу, коли і Захід усвідомить і надасть ту зброю, яка зможе знищувати підприємства і деякі об'єкти, які є небезпечними і є законними військовими цілями. Пане Олежак, тогда такой вопрос. А когда и каким образом должно и приходит это осознание, о котором вы говорите? Потому что, помните, предоставление патриотов нам некоторое время назад казалось чем-то нереальным, как, впрочем, и предоставление американских истребителей F-16, на которых сегодня уже обучаются украинские военные, украинские пилоты. Раньше предоставление нам Хаймерсов, либо АТКМС и более ранее Джавелинов тоже казалось чем-то нереальным. Но это происходит постепенно. И возникает логичный, как по мне, справедливый вопрос. А почему все-таки это оружие предоставляется именно вот таким дозированным способом, потому что, как говорят многие, если бы оно было в начале войны и сразу после начала широкомасштабного вторжения, возможно, ситуация на поле боя сегодня была бы другой. Я з вами цілком згоден, тому що за кожну таку проволочку, російською мовою кажучи, ми платимо життями людей. Да. Ми платимо зруйнованими містами. І це наш біль, але є геополітика. І в мене таке враження дуже стійке. Я вже для себе випрацював аналогію, що от Росія – це ніякий не ведмідь, а просто жаба, дуже велика і агресивна, яку помістили в казан з гарячою водою, але такою ще теплою. І поступово доливають туди гарячої води і підкидують поступово дрова в вогонь, щоб вона не кидалась на Захід. Тому що Захід не готовий зараз воювати з війною, з Росією. Це факт. І десь там в кулуарах і кажуть, що якби Росія напала не на вас, а на Європу, невідомо, що було б. Чи ми готові, чи не готові до цього. Але зараз вже питання стоїть грубо, ми повинні перемагати, тому що це наше виживання. Коли інші країни грають в геополітику, і у них є, як на шахматній партії, там можна паузу зробити, можна піти попити кави, можна ще щось зробити. У нас нема такого. У нас кожну хвилину гинуть хлопці і дівчата на фронті. І ми боремося не за те, щоб бути привабливими або якимись успішними на цьому етапі. Ми боремося за те, щоб вижити. А коли борешся за виживання, то кожна хвилина, кожна секунда – це дуже-дуже важливо. А якщо, наприклад, місяці і роки, то це взагалі, це все вимірюється. Просто Захід вимірює в геополітичних одиницях, а я особисто, я думаю, кожен українець вимірює в людях. Тому що гинуть краще. На нас іде непотріб, ми допомагаємо Росії позбавитися всякої мерзоти, а у нас гинуть ті, які б готові були розбудовувати державу. І які успішні люди, які успішні в цивільній професії, успішні на фронті. Тому мені зрозуміло, що не подобається дуже повільність, але я в цьому вбачаю, що Захід вибрав саме аналогію з жабою, а не з тим, щоб просто взяти молоток і розкласти одним ударом. Тому... Хорошо, а какая в таком случае стратегия Запада? Вот чего они в конечном итоге хотят? А разделяют ли они видение победы и мира Украины вот с нами? Вот тот мир, та победа, которая есть в нашем представлении, коррелируется с тем представлением западного істеблішмента? Якщо говорити про загалом, то ні. Тому що, а з іншого боку, є на Заході, особливо в Балтійські наші друзі, вони бачать приблизно перемогу, візія перемоги у них приблизно схожа з нашою. Але в Україні у нас немає абсолютної візії, тому що у частини і політикуму, і населення є така візія, що вийде на 91-й рік, це
бажанням повертаємо 100% Крим, тут питань навіть не стоїть, і на цьому зупиняємо. Так. Інша візія, що ми це повинні зробити і зразу вступити на якомога швидше в ЄС і в НАТО. Це ще одна візія. І є моя візія, вона набагато ширше і вона радикальніша. Це перші два пункти: 91-й рік, вступ в ЄС і НАТО і фрагментація Російської Федерації. Так, Тобто интересно. поневолених народів треба розпустити, і зробити так, щоб ми межували з багатьма державами, не з однією великою. А от у Заходу є візія поки що така, що їм потрібна велика, але слабка Росія в цих кордонах, які і зараз є. А фрагментация России зависит от нас? Мы сможем это сделать? Ми можемо зробити основне. Фрагментація розпочнеться, як на мене, знову ж таки суб'єктивна оцінка, але не тільки мене, тому що соціологія показує, що 40% опитаних українців, вони десь підтримують те бачення, як я, тому що вони не хочуть бачити сусіда великого. Ми запускаємо механізм. Коли ми переможемо, нищівна поразка Росії запустить цей механізм. Північний Кавказ, наприклад, скаже до побачення, а потім ще якісь народи, які не втратили свою ідентичність, які зрозуміють, що а чому ми платимо данину Москві, а чому у нас є нафта і там ще щось, у нас є ресурси. Наприклад, я зовсім недавно з великим подивом, не пам'ятаю на якому каналі, можливо, радіо, почув росіянина, який обстоює інтереси Соєдинених Штатів Сибірі. Це ж прекрасно. Але він не бачить її з Росією, розумієте? І якщо такі люди будуть, а вони десь є насправді, просто вони чекають свого часу. Це ж Росія все-таки не дарма її називають тюрмою народів, да? Тому я і не боюся цього. І вважаю, що це буде правильно, тому що нам легше буде домовитися з маленькими державами, ніж чекати з того, що цей монстр, він же ж насправді, навіть коли програє, він не покається. Він просто залізе в свою там печеру і буде збирати знову луки і стріли для того, щоб отомстити, щоб діди повторили, чи хто-то. Реваншизм. Так, це ж було вже з Німеччиною. Перша світова війна показала, якщо недопрацьований якийсь гештальт, то тоді перетворюється в іншу ще гіршу війну. Тому от моя візія така, Заходу вона не така. Вони все-таки хочуть, я знову ж повторюсь, зберегти Росію слабку. І тоді тут є один із варіантів, який теж, як на мене, він радикальний, але міг би бути як посередині. Тобто, залишайте на певний період імперію такою, але лишайте її статусу ядерної держави. Як хочете, знаходьте варіанти, як це зробити. Тоді можна якось погодитися на їхню візію. Якщо цей монстр залишається з ядерною зброєю, це питання часу. Но ядерное оружие на самом деле это основной фактор, который стоит перед Западом и перед их там стратегией по поводу развала или не развала России. Потому что то же самое мы видели на самом деле в 90-х годах, когда приезжал в Киев Джордж Буш старший, да, если не ошибаюсь, и его речь в украинском парламенте прозвали «Котлета по-киевски», где он там говорил об угрозе применения ядерного оружия и так далее, и нельзя разваливать Советский Союз. И, наверное, вот та же история сегодня, она вот по Российской Федерации, когда западные партнеры говорят о том, что нельзя допустить развала Российской Федерации, так как непонятно будет, в руках кого окажется вот кнопка судного дня и кто с какими мозгами может его применить. Так, от саме це зараз відбувається, але ж ви ж самі провели дуже класну аналогію насправді. Розумієте, ніколи не було і знов сталося, так? Я тоді пам'ятаю, ці істерики були, що це ж Росія, там ядерна зброя, вона опиниться, буде терористичні якісь держави. І зараз та ж сама пісня, але в мене є два аргументи, завжди, коли з іноземними колегами на цю тему кажу. Дивіться, а чому ви так переживаєте? По-перше, Радянський Союз розпався фактично, з невеликою кров'ю, умовно, могла бути більше.
Не так, як зараз. Да? Не було таких тотальних війн кожної нової держави з кожною новою державою. Так Плюс не у було. нас еще и ядерное оружие забрали, помните? Да, Ядерные боеголовки, скажем так. я їм потім кажу: а ви знаєте, у вас же є досвід забирати ядерну зброю. Мгм. Вони кажуть, як у нас ви забрали і наобіцяли нам дуже багато. Ми підписали папірець, як з'ясувалося, який нічого не вартий, і ми віддали ядерну зброю. Зрозуміло, там це дуже такий непростий процес. Нинішні військові, з якими я спілкуюсь, вони казали, які цим займалися, вони казали, можна було не віддавати, але ж це вже історія. Тому, перше, Радянський Союз рухнув. Не були готові, нічого страшного. Сполучені Штати існують, всі держави існують, які боялися і дуже непогано існують. І ядерну зброю можна забрати. Чому? У мене сценарій дуже простий. От уявимо собі, розкололася це на 10-20 держав. І одній невеликій державі ядерна зброя, ну от отак от, ну там невеличка, ну зовсім, там, як Київська область. Мгм. І перше, що вони думають, ну дивіться, перше, це утримувати, це гроші, да? Як нам кажуть. А зараз якісь приїдуть умовні талібани і скаже, продайте мені, да? Це міжнародний тероризм, там або ще ж. На що воно мені потрібно? А тут умовно Захід каже, дивись, от ну умовно там президенту цієї там чи вождю цієї держави каже, дивіться, от ви мені даєте ядерну зброю, а ми вам інвестиції. І вас тут, ви ж невелика держава, у вас буде все круто. Мгм. Я думаю, що будь-яка там політично свідома людина, вона скоріше на це піде. Союзник Сполучені Штати, є ресурс, а це дуже важливо, коли держава тільки стає на ноги. Так, от давайте так зробимо. Я, Ну, то умовно, есть, так. условно говоря, это выбор между цивилизованным миром, да, и вот превращением в Северную Корею, где там едят условно только рис какой-то, и все, это полностью законсервированное общество, тоталитарный диктаторский режим, абсолютно никаких дипломатических отношений с цивилизованным миром, полная изоляция, и понятно, что здесь выбор очевидный. Ну, это в случае, если правители интеллектуальны. Так, а в чому ми можемо допустити, що вони десь можуть з'явитися? Тому що якщо є і одна сторона, що можуть з'явитися які не радикальні і неадекватні, то чому не можуть з'явитися протилежні? Тому це зрозуміло, що це футуристика, але я закликаю всіх не боятися того, що може статися з Росією, тому що вона в таких кордонах, як зараз, і з таким народом, і з такими мріями імперськими, це дуже небезпечно не лише для України. Мгм. Тому що якщо цей монстр виспиться і набереться сил, то нам дуже важко прийдеться наступну війну проводити з нею. Хоча А ми еще ще ж вот такой, пане Олеже, наверное, аргумент, который можно озвучить, но я так думаю, конечно, я не военный эксперт и абсолютный дилетант в этих вопросах, но размышляя и анализируя прошлые события, упомянутые нами относительно Будапештского меморандума, ведь многие ж военные аналитики, в том числе Кравчук, который дал согласие на подписание Будапештского меморандума и утилизации украинских ядерных боеголовок, говорил о том, что пункт управления этими ядерными боеголовками был в Москве. И даже если бы мы оставили это оружие в Украине, мы бы его применить все равно бы не смогли. И пришлось бы в любом случае тратить невероятное количество денег на сохранение, на там... как это называется, на технические осмотры этого всего прочего. И в любом случае, вот новое построенное государство с новой экономикой, в принципе, такие финансы, такие бы деньги бы не потянуло. Да и смысла держать это оружие без пункта управления не было. Поэтому мы были вынуждены его как бы утилизировать, либо отдать. Бачите, це тоді плюс в мою теорію, як можна буде розбирати держави, які будуть мати таку, ну зрозуміло, що вони ж повинні бути незалежними. Хоча військові експерти і інші теж казали, що можна було, ну там дуже багато варіацій вже, але це вже, як кажуть, після бою руками махати, це вже, ну така, прикольно це зробити, але це ж вже не несе за собою ніякого змісту. Тому нам треба будувати саме такі стосунки і працювати зі своїми страхами. Я думаю, що Україна менше боїться, ніж Захід оцього, що буде, тому що вони хочуть прогнозованого одного. І, як на мене, тому поки що існує живим Путін. Вони вважають, що вони його розуміють, і вони знають, де в нього больові точки, і тому з ним, можливо, можна ще в щось грати.
Але це теж, я думаю, дуже велика ілюзія насправді. Треба переходити до проекту завершення історії імперії. І це треба ввести в візію перемоги, повної перемоги. Тому що мені дуже не подобається, коли звучать такий справедливий мир, Мгм. досягнення справедливого миру. А справедливого миру в якому сенсі? Справедливого для нас, для Китаю, для Росії, для Сполучених Штатів. Ні, це повинен бути концепт, який зрозумілий для всіх. Тому що, от ви згадали Будапештський меморандум. Він же ж в чому був цікавий, що кожна сторона читала там своє. Ми вважали, що у нас є гарантії, Мгм. що зобов'язання перед нами є так. А ті, хто підписували, ми обіцяємо гарантувати. Але це ж зовсім інше, так? Ми не гарантували, тут ми виступаємо гарантами, але ж це все так. На словах це ж меморандум. Тому будь-які нові мирні плани вони повинні бути однозначно написані, щоб вони читалися всіми і вся на будь-якій мові, хоч на марсіанській, вона повинна читатися однаково. Мгм. Тому що ми дуже велику ціну заплатили і ще платимо за те, що десь не дотиснули, десь не зрозуміли, десь були настрої такі, що ніж з Росією воювати можна. Да? Залишили Чорноморський флот в Криму. Якби там не було Чорноморського флоту, то Крим би до сих пір би був в своїй нашій гавані, да? Ну, А не в просто не російську. ожидали, что такое возможно. Ну так, але це ж теж помилка наших політиків. Тепер ми усвідомлюємо, що це ніякий не брат. Но Це навіть сейчас не уже родич. многие говорят, что амбиции Путина были понятны еще накануне войны в Грузии в 2007 году, когда прозвучала его вот эта вот очень известная речь на Мюнхенской конференции. Тогда между строк уже можно было, как говорят сейчас, понятно, что история не любит сослагательного наклонения, но тем не менее было понятно амбиции Путина и то, каким он образом будет действовать в дальнейшем. Так, і там ж допустили всі помилки. Треба було, коли Грузія почалася, е, цей урок вивчити дуже швидко. І тому що зараз всі заднім умом дуже розумні. Да? А тоді, коли Грузія, потерпіть, ну ладно, ну там все. Да. Україна проявила свою позицію. Президент України тоді Ющенко, він поїхав в Грузію, стояв з іншими президентами в Тбілісі, на які йшли російські танки. Він, значить, усвідомлював, що це реальний ризик. Але світ якось проковтнув. А ну що там Чехія? Ну давайте там віддамо шматок. Ну нічого страшного ж да, не буде, особливо там британське керівництво тодішнє. Да? Ну, в Це особенности де еще ми, роль де сыграла Чехія. Франция со своим мирным планом и встречи Саркози с Медведевым на тот момент. Помните, когда тоже вот эти вот опошленные, скажем так, планы мирного урегулирования этой войны. Вообще понятие мир в последнее время очень опошлили. И не совсем понятно, что подразумевается под понятием мир, в особенности, когда это говорит там Россия и так далее. В понимании России мир для нас это и есть война. Да, і тому мене бісить, якщо можна так казати, це суб'єктивна оцінка, мабуть, можна, справедливий мир. Ні, там повинна бути написана перемога, військова перемога України. Ну вот Тоді здесь мы плавно с вами подходим к, извините, вас перебила, к гарантиям безопасности. Вот то, что мы с вами говорили выше про Будапештский меморандум, да, который оказался Филькиной грамотой, вот сейчас должны быть такие гарантии безопасности, вот такой какой-то документ, который невозможно будет интерпретировать как-то иначе, как был интерпретирован Будапештский меморандум там в глазах подписантов даже этого Будапештского меморандума. То есть это должен быть какой-то четкий документ, предоставляющий нам не гарантии, а гарантию безопасности реальную. Здесь возникает вопрос, а что это может быть? Какая это должна быть гарантия безопасности? Условно, это вступление Украины в НАТО и те шаги в случае того, я имею в виду там, возможно, задействование 5 статьи коллективной безопасности Североатлантического альянса, или, возможно, это какой-то другой документ с предоставлением иных гарантий безопасности. Как вы видите этот документ и его имплементацию? Я бачу дуже просто виконати норму нашої Конституції. Так. Тобто я не бачу альтернатив. Я дуже не хочу, щоб нам, як папуасам, продали якісь чергові бусики. Да?
Вони такі блистять, вони такі класні, їх багато. А ви за це не давайте будете поза НАТО. Ні. Я зараз за фінляндізацію України. Ніколи не думав, що так скажу, але тепер я прихильник саме такого швидкого вступу держави в НАТО. Це прецедент, ніяких ПДЧ не має бути нам. І тому, наприклад, коли нам зараз оці, як я кажу, бусинки хочуть продати у вигляді ізраїльського варіанту безпекового, то якщо ми почнемо розбиратися в ізраїльському, то там дуже багато елементів, які не можна сюди притягнути навіть за вуха. Ну, наприклад, один із компонентів це те, що зобов'язуються країни не продавати зброю опоненту, тобто арабському світу, да? А зобов'язуються продавати Ізраїлю. У нас питання таке не стоїть. Ви що хочете сказати, що в нас буде ізраїльський варіант, ви не будете продавати Росії, будете продавати нам? Ну, це смішно, як мінімум, тому що зараз це розвивається по іншій траєкторії. Так, можна зробити якісь гібриди, але я вважаю, що це все відтягування результату. Єдині гарантії, це знову ж суб'єктивна оцінка, погоджуюсь і думаю, що Україна теж могла би на це погодитись. Це такі самі, як надані були Фінляндії до моменту вступу. Період, поки ви вступаєте, ми вам даємо там умовні гарантії, тим більше, що вони там в протоколах НАТО, вони чітко прописані, так? І тоді ви вступаєте, і тоді вже включається 5-та стаття. Так, це єдиний варіант на мене, тому що зараз ми не можемо собі дозволити ще один Будапештський меморандум. Тому що за умови того, що все-таки Захід не хоче руйнувати поки що Російську Федерацію, вона залишається сусідом і постійною загрозою. Тому парасолька НАТО має бути, ми повинні стати 33-ю державою НАТО. І це складова перемоги, повної перемоги України. НАТО – это военно-политический блок. И помимо того, что необходимо выполнить там условные военные стандарты, поставленные перед той или иной страной, которая планирует вступить в альянс, да, важно еще политическое решение этих стран. Если мы говорим о той же Финляндии, да, то это консенсусное решение, вступление которой ветировала член НАТО. Турция, пока не были выполнены те или иные условия, которые она поставила перед Финляндией. Именно поэтому сейчас пока что Швеция, которая вместе с Финляндией начала этот путь, она до сих пор не в НАТО, потому что Турция там, будучи страной, имеющей право ветировать и член НАТО, она сейчас требует выполнения ряда условий. И в данном случае мы понимаем, что Украина сегодня себя в военном плане уже доказала, и, возможно, это самая сильная армия Европы на данный момент, которая имеет не просто теоретический, а практический опыт. И это беспрецедентно. Но при этом мы понимаем, что важно политическое решение стран. Как вы думаете, этот консенсус по Украине есть и будет ли? И кто может помешать? Хто буде нам заважати, чітко можна зразу сказати, Угорщина. Це наш такий заклятий друг, яка скрізь нам допомагає, де може. Знову ж таки в лапках. І я з вами погоджуюсь, що тут політичний консенсус, але ще й політична доцільність. І тому я зараз, наприклад, зразу повертаюся до Фінляндії. Виникла політична доцільність, і так, з невеликими проблемами, але держава отримала цей статус. Друга країна теж, вона все одно отримає, тому що вже є назріле рішення це зробити. І тому, знову ж, та ж Угорщина, вона ж знову ж не найкраща, в неї армія. Вона в ЄС і НАТО, я вважаю, авансом вступила. Тому що так треба було, тому що була на те політична воля. Тому нам треба зараз що зробити? Ми опоненти того, що коли ми кажемо, що ми в НАТО готові краще за всіх, вони часто, до речі, мені кажуть, що підкреслюю, що це політично-військовий альянс. І він приймає не армію, а державу. І тут я з ними десь погоджуюсь, тому що якщо ми проводимо аналогію, я зараз, зокрема, проводжу аналогію з Фінляндією, то вона в політичному і військовому сенсі була готова вже сьогодні на сьогодні. Тому нам треба, усвідомлюючи, що буде все не так просто, навіть під час війни проводити необхідні реформи, тому що та ж корупція, там іще є деякі моменти, вони будуть
тими нюансами, на яких будуть педалювати там наші опоненти, і пропрацьовувати з нашими союзниками майбутніми механізми впливу на ті держави, які гіпотетично можуть вставляти ноги в двері на шляху до НАТО. Тому, якщо буде рішення політичне, тобто буде політична доцільність і необхідність, і саме НАТО буде розуміти, що цей буфер між Росією і ними повинен стати членом НАТО, тому що ми являємося зараз буфером, якби це погано або гарно звучало. Тому я все-таки розраховую на те, що дуже часто в таких союзах, як ЄС і НАТО, політична доцільність переважувала деякі нюанси, які виникали на шляху тієї чи іншої держави до вступу. Тому я саме на це розраховую. І розраховую, знаєте, через що, коли ми переможемо, у нас буде найсильніша армія в Європі, яка перемогла Другу армію світу. І ми з права переможця, поки буде оця ейфорія, так? Тому що ця ж перемога буде не тільки нашою, коли вона буде перемога, це і Сполучені Штати, і всі, і НАТО скаже, це наша перемога. Тому що, на відміну у поразки, у перемоги дуже багато родичів. І я думаю, на цьому треба грати і швидко вступити в ЄС і в НАТО. Действительно, очень был интересный случай, да, в начале войны, и сейчас мы видим, как рассчитывает Россия, в том числе на Китай, когда вторая армия мира просит третью армию мира помочь победить 22-ю армию мира в войне. А вот, кстати, про Китай. Вот мы с вами говорили про Запад, который не захочет распада России, но при этом видение мира, выхода на границы 91-го года с Украиной коррелируется у них. Вот видение Китая какое, по-вашему, сейчас? Будут ли они помогать России в этой войне, понимая, что распад России тоже для них несет определенные угрозы? И им тоже было бы невыгодно, если бы вот страна-предводитель всего диктаторского сообщества, она проиграла в этой войне. Ну и, конечно же, здесь, наверное, стоит обсудить вопрос встречи посланника Китая Ли Хуэя, который там он там встречался с европейскими лидерами, с представителями европейских стран, там предлагал свой мирный план урегулирования, и даже Вашингтон-Пост, ссылаясь на свои источники и именно тех политиков, с которыми он общался, говорил о том, что тот чуть ли не предлагал там вот мир в виде сохранения статуса кво России на тех рубежах, на которые они уже вышли, и пытался в этом убедить Запад. Вот как вам видится вся вот эта политика Китая на данный момент? Ну, я повинен, скажімо так, зауважити, що Китай ніколи ні на якій стороні не знаходиться. Єдиний союзник, який є у Китаї, це Китай. І зараз відбувається і війна, не просто, як кажуть, там конфлікт, як китайці кажуть, там ще якийсь кризис. Відбувається цивілізаційна війна між глобальною демократією, і на чолі ми знаходимося, як військова складова, і з глобальною, ну, умовно, автократією, де знаходиться Росія. Ви от підмітили, що це був колись флагман, да, цього всього, а тепер вона стоїть на другому місці, скажімо так, не на второму. На перше місце все-таки зараз вийшов Китай, і він відчув, що він зараз може, ну, як багато, до речі, політиків і держав хочуть за рахунок України вирішити якісь свої геополітичні питання. Туреччина свого часу теж нюанси є. Є Папа Римський, який чомусь вирішив, що можна замирити дві нації, які, ну, так от просто випустять два голубя і на цим все закінчиться. Просто, ну, він людина там наддержавна, то без питань. Бразилія, Африка, ну, всі знають, як мир встановити у нас. Такі молодці. Раніше мовчали, коли можна було це зупинити. Що б ми робили без них, дійсно? Дуже багато порадників, але Китай, він особливий, тому що він бачить, до чого це все йде. І, в принципі, йому Росія повинна бути в таких межах слабка, але не переможена. Чому? Тому що Китай готується до жорсткого протистояння з Заходом, ну, в особі Сполучених Штатів. І на нинішньому етапі йому вигідно, щоб хтось штрикав цей Захід там голками, дражнив,
кусався і бився, але це не Китай повинен бути. І оцей пес Китая це зараз Росія. І от якщо вона буде не переможена, а слабка, то Китай зможе ще й певний час до моменту Че використовувати саме Росію як буфер, щоб її били як хотіли, а Китай, в принципі, стояв за спиною і дивився, чим це закінчиться. І тому Китай не є нашим союзником тільки по одній простій причині. Ну це ж просто на поверхні лежить. Вони вважають нашим союзником Сполучені Штати. Тобто вони десь в глибині душі усвідомлюють, що ми на боці оцього демократичного табору, і тому ми не є друзями. І вважаю, що якщо нам вдасться, і це буде, як на мене, максимальний зиск, це те, якщо ми зможемо залишити Китай, як зараз модно казати, в активному нейтралітеті. Тобто, щоб він не зайняв сторону відкрито Росії. Це дуже важливо. І ми за це повинні боротися. За те, щоб він стане нашим союзником, ну це практично нереально, тому що він і це дуже важливо. І ми повинні працювати над тим, щоб Китай якось просто займав поки що таку позицію, як є. І інше питання, що мене турбує, я не знаю на нього відповідь, чому цивілізований світ допускає думку, що Китай може сприяти встановленню справедливого миру, як вони кажуть. От я не можу цього зрозуміти, от з яких бухти-барахти тоталітарна держава, яка зазіхає на інші території, яка воює з Заходом, чомусь буде на боці демократичної держави. От я не розумію, навіщо такий пас дається Китаю. Китай, зрозуміло, хоче показати, а Китай в цей час їздить по, умовно, там представник, да, по Європі. А до цього, до речі, Макрон з'їздив, це дуже показово. І що після цього було? Макрон почав розказувати про те, що треба подалі від Вашингтона бути. Да? Це ж те, що мрія Китаю. І тому, от, наприклад, коли він їздить, начебто вирішувати наші питання, він все-таки сіє розкол в Європі. Що дивіться, може вам краще без Сполучених Штатів? Сполучені Штати лізуть у всі справи, бачите, надають зброю Україні. Якби не надавали, вже давно був би мир. А от ми нікуди не ліземо, ми хочемо миру. Давайте, може, з нами в економічній сфері будемо співпрацювати. Ми вам пропонуємо єдиний умовно шлях, да? Економічний, де у вас будуть зиски. І у вас не буде оцих проблем, які є зараз з Сполученими Штатами. Тому тут дуже така цікава гра, але ми повинні чітко стояти на своєму, і жоден мирний план не може бути як такий, який не базується на українському мирному плані. Те, що тут, це тільки на грамоти. На днях прошла очень интересная новость. Я хочу ее зачитать и вместе с вами ее обсудим. Президент України Володимир Зеленський та президент країни-агресора Володимир Путін планують один за одним відвідати Туреччину після інавгурації турецького лідера Реджепа Тайпа Ердогана. Про це розповідає кореспондентка турецької газети Hürriyet з посиланням на джерела. Вона пише про те, що багато глав іноземних держав надали інформацію про участь у церемонії в суботу. Путін відвідає Туреччину з окремим спеціальним візитом. Після Путіна до Туреччини приїде президент України Зеленський. Під час візитів Путіна та Зеленського, які пройдуть один за одним, обговорюватимуть перебіг війни і зерновий коридор. За її словами, під час розмови з президентом США Джозефом Байденом останній сказав Ердогану: «Я вважаю, що втручання Заходу проти вас є несправедливим». Hürriyet повідомляє, що інавгурація Ердогана запланована на 3-4 червня. Ну что ж, один за одним планирует посетить Турцию диктатор Путин, а далее президент независимой страны, демократической, Володимир Зеленский. И обсуждать будут войну, а также зерновую сделку. Какое это значение все имеет? К чему это приведет? Будут ли какие-то важные, возможно, трансформации, какие-то серьезные решения? И что, в принципе, означают эти визиты? Помимо да, вот инаугурации, там, встречи, поздравлений и прочее. Ну, тут же ж буде, давайте від зернової угоди, як кажуть, почнемо танцювати. Я думаю, що Ердоган знайде знову аргументи, і товариш Путін
перестане блокувати, тому що насправді зараз зерновий коридор не працює на повну потужність. І дякуючи тому, що Росія все-таки, мабуть, вичікувала. Мгм. Тому що вважали, що умовно вийде переможцем інший кандидат, то тоді з ним по-іншому треба працювати. А з Ердоганом вони знають, як працювати. І я думаю, що стосовно зернової угоди, я тут залишаюся оптимістом. Тому що, як кажуть експерти, що ця угода вигідна і Росії теж. Тому тут питань не може бути. Про війну ми бачимо, що Ердоган він по-різному реагує на ці події, але він є гарантом, наприклад, наших героїв, які знаходяться на території Туреччини, і був скоріше за все одним із перемовників в питанні звільнення азовців, так і особливо керівництва. Тому я думаю, що десь плюс-мінус залишаться такі стосунки, які були. Мгм. Україною і між Туреччиною, і між Туреччиною і Росією. Таких кардинальних змін, ну можливо, я не є фахівцем саме в цій царині, але як спостерігач, який там регулярно слідкує за новинами, які стосуються тієї чи іншої країни, я думаю, що десь сталий буде варіант. Ну, як тоді був, але ж можуть з'явитися, як кажуть, нові вводні. Мгм. І вже будуть реагувати. Мені просто, чесно, я не готовий зараз сказати, ну просто немає часу залізти в інтернет, чи є Туреччина, чи розповсюджується на Туреччину юрисдикція Міжнародного кримінального суду. От я зараз не готовий сказати, а це дуже важливо, тому що товариш Вы Путін... имеете в виду Гаагский суд, да? То есть ратифицировала ли Турция решение? Мгм. Я маю на увазі Міжнародного суду кримінального, тому що на Путіна виписаний ордер якраз Міжнародним Нет, кримінальним... на Турцию нет, не распространяется. Это вы имеете в виду, распространяется ли на Турцию решение Гаагского суда по задержанию Путина? Нет, не распространяется, потому что Турция не ратифицировала статут Гаагского криминального суда. Ну, на превеликий жаль, а так, я думав, могли б зробити красиву історію. Тому я, чесно кажучи, не очікую якихось несподіванок, тому що, в принципі, Ердоган – це дуже досвідчений політик, який дуже, от у нас Кравчука називали, який він вміє хитрий лис, який дуже гарно може пробігти між краплями. Да? А тут набагато більше досвіду, і досвід є з боку Росії і Туреччини різний. Від того, що були якісь домовленості логічні, були і конфронтації, але якось знаходили якусь середину. Тому я думаю, що в нинішній момент саме так і буде. І тільки якісь екстраординарні дії з боку Росії можуть це змінити. Пане Олже, а для вас стало неожиданностью победы Эрдогана? Чесно кажучи, ні, тому що коли я побачив цифри, я побачив, що ця на першому етапі навіть десь мої колеги порівнювали це з Україною, період Януковича, що тут якісь там адмінресурси, ще щось. Але з іншого боку, мені імпонували вибори в Туреччині, тому що там була змагальність. Так, була інтрига, але вона, як на мене, вона зникла вже після першого туру. Ну, можливо, це вже досвід попередніх американських виборів, коли там не були ірраціональні якісь думки або вплив тих чи інших ЗМІ. Але тут я думаю, що це закономірно. Ердоган не міг віддати владу, і він її не віддав. Але в спосіб дуже схожий на демократичний. Це дуже круто, тому що це не Росія, де вже знаємо, що на цих виборах, які вже будуть, там іде питання. Ну тут цифри просто дуже такі конкурентні, да? А в Росії зараз буде там 90 або 70, 70-80% вже зараз, вже я думаю, написано. А може і більше буде, так? Або може трошки менше, але 100% не буде розриву з якимсь кандидатом в 2 або 3%. І цей кандидат буде просто лялькою, за яку можна посадити в мавпу, чи бурашку, черепашку, і вона може бути опонентом нынешнему президенту. Ну да, разрыв Турции был буквально
2 миллиона голоса. Учитывая, что явка в этот раз составила 85% на второй тур, население Турции порядка 75% по официальным данным, а еще там есть беженцы, в том числе с Ближнего Востока. И учитывая вот эту явку, учитывая население, разрыв 2 миллиона голоса – это прям очень конкурентная среда, скажем так. Дуже схоже на демократію. Мгм. Ну, по крайней мере, это подтвердили в том числе и мониторинговые миссии в Турции, да, в том числе ОБСЕ, которые присутствовали на избирательных участках и на выборах. Да, мы можем сказать о том, что у нас нет поводов сомневаться в демократических выборах, которые прошли в этой стране. И тем не менее, вы думаете, что политика Эрдогана в отношении Украины, России и Черноморского бассейна останется вот такой, какой есть сегодня и была? Ну, Ердогану дуже невигідно втратити позиції в Чорноморському регіоні. Віддати на откуп Росії. Я думаю, що він не готовий це зробити і він не зробить це. А це дуже важливо на нинішньому етапі. По поводу, вот вы упомянули очень важный аспект, выборы, в том числе в России, которые предстоят, если не ошибаюсь, в следующем году, да, в 2024 году. И если понятно уже на протяжении последних 30 лет, какой будет результат в России, по этим выборам мы знаем, что в 2024 еще пройдут выборы по многим другим странам и другим международным организациям в том числе. И речь идет также о Соединенных Штатах Америки. Вот есть такая теория, которую хочу с вами обсудить. Очень интересно ваше мнение, потому что многие политические аналитики и военные в том числе говорят о том, что России необходимо вот сейчас перемирие, условное затягивание этой войны до выборов 2024 года, потому что они рассчитывают на победу Дональда Трампа на американских выборах и рассчитывают на то, что вот Дональд Трамп там проявит себя вот как политик, как президент, который там какие-то российские нарративы будет задвигать. Я как-то очень дипломатично это сказала. Но вот как вам кажется, это вообще возможно? И есть ли действительно вот такой расчет у РФ? Ну, РФ, знаєте, чим відрізняється наше суспільство від російського? У нас конспірології, дуже мало людей дружить насправді. То завдяки російським якимсь Соловйовим, там, Іларіоновим і ще решта, таким дядям, які все знають, але просто нічого, вони просто, скажімо так, вчать нас тому, що може бути, і все вони вже знають, як воно буде, але насправді воно по-іншому якось. Тому... Это же есть такая панология, есть же шутка такая, да? Политик – это тот, который делает вид, что все знает, в то время как ничего не знает. Но это их работа. Додає туди, як ви знаєте, такого фльору і тяжело вздихає, дивиться в потолок. Ну ви ж розумієте, що я вам не можу всього сказати. Да. У нас таких насправді людей, слава Богу, мало, але все-таки є якийсь певний осередок. Але він теж дивиться то на масонів, то ще на когось. І от тут питання в Штатах, воно для Росії стоїть грубо, тому що вони дуже вірять в персоналії. Вони вірять в персоналі і вважають, що от якщо там у них править цар, то точно так же буде в Сполучених Штатах. Прийде президент і він все вирішить. Практика показала, що в Сполучених Штатах, знаєте, оцю, вибачте за вираз, кнопку від дурака зробили дуже давно. Що навіть людина, яка може прийти на першу посаду, вона стикається з системою, яка працює як швейцарський годинник. Вона може гвіздки забивати в неї або ще щось, і система викидає гвіздки і продовжує працювати. Це один із запобіжників, які придумали дуже розумні люди свого часу. Такого немає в Росії. Я, чесно кажучи, не дуже глибоко слідкую за тим, що в Сполучених Штатах зараз відбувається, тільки через призму того, дають нам допомогу, не дають. Але я бачу, що у Трампа є дуже багато опонентів і доволі вагомих в його таборі. І це молодих, перспективних, дуже успішних людей, які можуть йому зіставити конкуренцію, і він фактично не вийде на двобій з Байденом, тому що з Байденом зрозуміло, що він оголосив, він буде. І Байдену необхідна перемога. Тому ні про яке перемир'я, я думаю, не може йтися
тому що воно невигідно з такої точки зору, що в Байдена вже є одна поразка в вигляді Афганістана. Там можна по-різному дивитися, правильно вивели війська, неправильно вивели війська, чи це там одноходовка, чи одноходовка, але в суспільстві це розглядається як поразка. Зрозуміло, не другий В'єтнам, але не дуже. І так як американське суспільство на великий подив дуже втягнулося в війну Росії проти України, здебільшого на боці України, це дуже важливий електоральний момент. І тому Байден і республіканці, а зараз я не буду називати, що це Трамп, республіканці просто, вони з цим працювати дуже. І будуть торпедувати Байдена вже зараз, що давай більше допомоги, давай ракети, які б'ють там за більше, ніж 500 кілометрів. Да? Це вже українська карта дуже важлива. І тому я думаю, що все-таки не дадуть можливість Путіну відпетлять, взяти паузу, тому що Росії зараз конче необхідна ця пауза. Я з вами згоден з того, що вони чекають, що буде в Штатах. Вони вимахалися, як кажуть боксери, і їм треба зупинитися, очухатися, набрати нових людей, навчити їх, набрати, накупити техніки для того, щоб пізніше продовжити знищення України, тому що метою Росії є знищення України як такої, українців, всіх тут. Від цього, чи кримські татари, чи там чи хто завгодно, політично українці, да, вони не мають жити. Вони мають бути знищені або мають стояти на колінах. Тому я, чесно кажучи, дивлюся дуже з таким оптимізмом на те, що все-таки Захід не дасть можливість Путіну передихнути. Зрозуміло, буде на це тиснуть Китай, тому що їм це дуже важливо. Але я думаю, що все-таки наша дипломатія і здоровий глузд, і політична доцільність західних партнерів, вона все-таки буде на стороні того, щоб забезпечити військову перемогу України. Поки що цей консенсус є. Угу. Вот вы упомянули Афганистан и вывод американского контингента с Афганистана в 2021, да, если не ошибаюсь, году, и возможную там многоходовку, которую все обсуждали. Я напомню, что в тот момент даже американская разведка, она говорила о том, что вероятнее всего лишь через полгода Талибан может захватить власть в Афганистане, в то время как это произошло буквально через 3 недели. И многие говорили о том, что американцы оставили там достаточное количество оружия, которое перешло Талибану. И здесь по многоходовке возник такой вопрос, в особенности на фоне обострения ситуации между Ираном и Афганистаном. Недавно Талибан объявил джихад Ирану, и начались серьезные там перестрелки, священная война, джихад, для наших зрителей, которые не понимают, объявил вот джихад Ирану, и там начались серьезные перестрелки на границе Ирана с Афганистаном. Как вы думаете, вот это может быть элементом многоходовки какой-то? Чем этот конфликт, вот во что он может перерасти? И может ли Иран, в случае, если там будут еще более серьезный конфликт, как-то вот сфокусироваться на этом и, возможно, перестать помогать России в военном плане? Дуже приємно, що ви якраз побачили цей елемент многоходовки, але це один із сценаріїв, який зараз здебільшого превалює в українському експертному середовищі, скажімо так, в соціальних мережах, тому що нам дуже хочеться, щоб саме так і було. І мені теж дуже хочеться, щоб так і було, але поки що я не бачу, щоб на кордонах відбулося щось екстраординарне, яке відрізнялося від того, що було раніше. Можливо, там по інтенсивності. Прикордонні конфлікти у них регулярно відбуваються. І цей джихад, якщо я не помиляюсь, у нас приписують керівництву Талібана, а от трошки я почитав з цього питання, це оголосив один із губернаторів. Не перша особа, скажімо, в Талібані, так? Тому тут у мене виникає такий, знаєте, сумнів, чи це дійсно вже джихад в повному сенсі цього слова, так? Тому що казали, що... Или локальний джихад, так? Або це такий, локальний і окремої групи, тому що Талібан, я думаю, що він не є однорідним, він складається з якихось кланів, умовно, так? І тому це, можливо, будь локальний конфлікт, але там було озвучено, наскільки я пам'ятаю, що обіцяють зайти в Тегеран.
Мгм. Як для українця, я дуже хотів, щоб це сталося, тому що заводи, які випускають оці мопеди, як у нас їх називають, да, вони могли б на певний період перестати або виробляти, або хоча б постачати за межі Ірану, тому що була б своя внутрішня велика проблема. Не знаю, чи їх можна там використовувати, скоріше за все, можна в таких протистояннях. Це було б дуже класно, але знаєте, в цій історії все так дуже гарно складається, щоб виглядати як правда, як на мене. Тому я поки що подивився, як буде розвиватися цей локальний, як ви сказали, джихад. Можливо, він перейде в межі якогось конкретного прикордонного району. Да, ну и плюс некоторые аналитики в данном аспекте могли бы сказать следующее, что у России ведь хорошие отношения с Талибаном. Но Талибан единственный, наверное, с кем наладил дипотношения, при том, что эта организация, запрещенная на территории Российской Федерации, это сама Россия, которая является главарем всех террористических организаций, как по мне. Поэтому здесь тоже этот аспект, наверное, очень важен. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чохсагу, что нашли время, подключились к нам в эфир, ответили на наши вопросы. Спасибо большое за очень интересную беседу. Віце-президент аналітичного центру політики, політичний аналітик Олег Лісний був з нами на прямому зв'язку. Залишайтесь першим кримсько-татарським, сайглар хадашлар, букабы yayınlarımızda devam etemiz. Elimizden kelgence Emruk Ukrayna Rus hem Kırım Tatar tilinde o sebepten birinci Kırım Tatar telekanalının ekranları başından ayrılmanız, eyliklerde görüşkence.